Сьогодні депутати Мукачівської міської ради зібралися на чергове засідання. На порядку денному питання, що стосувалися призначення щомісячних стипендій Мукачівської міської ради 20 кращим спортсменам і тренерам. Внесення змін до програми економічного і соціального розвитку, бюджету та земельні питання. Ми передали земельну ділянку із комунальної власності в державну власність. Це є земельна ділянка на території на вулиці Лавківській. Вона стосується потреб Державної служби надзвичайних ситуацій для будівництва пожежної частини нової, яку ми не встигли завершити спільно з ДСНС в минулому році. Кошти з перевиконання бюджету місцеві обранці спрямували на підтримку родин військових, незахищених верств населення та тих громадян, що належать до пільгових категорій. Ми спланували додаткові 11 мільйонів гривень перевиконання бюджету на потреби освіти та соціального захисту. Зокрема, було виділено кошти на підтримку сімей ветеранів, самих ветеранів та членів сімей загиблих військовослужбовців. Це близько 3 мільйонів 800 тисяч гривень. Також 2 мільйони 200 тисяч гривень ми виділили на програму додаткового соціального медичного захисту мукачівців. Це є програма там підтримки людей у складних життєвих обставинах і так далі. Також одним з важливих рішень стало звільнення пільгових категорій громадян Мукачівської міської територіальної громади від оплати вартості адміністративної послуги за оформлення обмін документів, які підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, яка зараховується до місцевого бюджету. Таке важливе рішення, яке стосується звільнення від сплати частини адміністративного збору за видачу паспорта або документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство. Це є дуже важливо, це наближає нашу громаду на крок ближче до подолання такої проблеми, як безгромадянство в Україні. Мукачево, зокрема, має на своїй території один із найбільших ромських поселень на території України і одне з найбільших у Європі. Це близько, з різними оцінками, близько 10 тисяч осіб, і багато з них є недокументованими. Також дуже велика кількість власників радянських паспортів, внутрішньопереміщені особи, інваліди першої, другої групи. Такі громадяни отримають знижку на оформлення документа, що засвідчує особу на 70%. Але це виключно пільгові категорії. За наявності підтверджуючих документів, це є власники колишніх радянських паспортів, інваліди перших, других груп, внутрішньопереміщені особи, які з зони бойових дій перемістилися. Це є також ветерани війни і так далі. То це є дуже важливе рішення. Майже всі проєкти рішень місцеві обранці підтримали.